Доброго дня, ми проводимо акцію «Серце до серця», збираємо кошти на кардіологічне обладнання до пологового будинку. Кожен свідомий громадянин повинен в міру своїх можливостей допомагати тим, хто цього потребує. Перед сесійним засіданням більшість депутатів долучилися до благодійної акції «Серце до серця». Відзначають, беруть участь у такому важливому заході кожен рік. Кожного разу я залучаюся і завжди вважаю, що ми вносимо частинку нашої доброти для доброї справи. Про цьогорічну мету акції учасників сесії інформували волонтери молодіжного парламенту Кременчука. Цього року кременчужани збирають кошти на кардіореанімаційне обладнання для наймолодших мешканців нашого міста. Вже п'ятий рік поспіль я приймаю участь в благодійній акції «Серце до серця». Я роблю це, тому що мені дуже подобається допомагати дітям. Мені подобається, коли в нашому місті є гарне обладнання, на якому можуть лікуватися діти. До акції приєднався і міський голова Віталій Малецький. Зараз складна ситуація з епідемією коронавірусу, але багато міст, активних міст, все-таки цю акцію продовжили. Прошу всіх кременчужан долучитися до цього дуже гарного благодійного проєкту. Грошові внески зробили також правоохоронці і працівники Кременчуцького виконкому. Гарна ініціатива, дана програма. Сподіваюся, що буде закуплене потрібне обладнання для того, щоб рятувати життя малюка міста Кременчука. Тому наснаги вам в цій нелегкій праці і дякую всім тим, хто долучається до цієї програми. У результаті волонтери зібрали 8 032 гривні. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.